Дотепер центральний парк міста охороняли піші наряди міліції, оскільки їздити автомобілем у зеленій зоні заборонено. Альтернативою машині став екологічно чистий транспорт – велосипед. Сісти на залізних коней міліціянтам запропонували приватні підприємці, які працюють на території парку. Бізнесмени Хмельниччини, які працюють в парковій зоні, зголосилися допомогти міліції та придбати 4 велосипеди, які в подальшому будуть нести, працівники міліції будуть нести, на них нести службу в лісопаркових зонах міста Хмельницького. Кошти збирали всі разом. Зібралися, визначили суму, хто скільки має скидуватись на ці. Зрозуміло, є точки великі, є малі. Тобто точка менше скидувала денег, то хто крупніше, більше грошей давав. Охоронці порядку такому нововведенню радіють і запевняють, на велосипедах свій професійний обов'язок виконуватимуть ще краще. Думаю, що будемо сприяти до кращої полученні служби працівників міліції, щоб реагувати краще на заяви, а також доганяти злочинців набагато скоріше, не те, щоб бігти на велосипеді. Поки що велопатруль працюватиме в умовах експерименту. Якщо система виправдає себе, то кількість правоохоронців на залізних конях збільшиться. Така ініціатива з боку приватних підприємців і громадськості є гарним таким почином щодо захисту конституційних прав громадян, щодо забезпечення охорони громадського порядку і спокою на території міста Хмельницького.